Старостою села Тячівка Іван Молнар став 3 роки тому. Чоловік розповідає, що за цей час вдалося потроху відродити населений пункт. Це село було занедбане, хоча воно є у складі міста, але не було тут нічого. Доріг не було, то були одні напрямки, нічого не було. Наразі за 3 роки зроблено дуже багато, дуже багато. Іван Молнар пишається новим клубом. Сьогодні тут займаються діти різного віку та можуть обрати для себе і заняття до смаку. Працюють 3 секції спортивні: боротьби, греко-римської боротьби, тенісний настільний. Працюють 2 гуртки. Це дошкільний класи 1-4 хореографія і від 4 до 8 танцювальні. Тут кувирками учимося, на танці ходимо, займаємося хореографією і різними видами спорту. Діти талановиті. У нас хочу їх бачити на сцені великій. Тому ми робимо задню частину, де буде спортивний зал тільки для спорту. Маріана Гейсі вийшла заміж за місцевого, та щоб не сидіти вдома, 2 чи на тиждень збирає дітлахів, аби в приємній атмосфері поговорити з ними на релігійну тематику. Ми хочемо їх вчити про Ісус Христос, ми хочемо, що їх життя стало найкраще, найдобре, щоб вони знали, що таке слідувати за Ісуса. І от наші бажання. Ми їх вчимо з пісні, є і ігра, і чай, бутербродно, і, звісно, ми вчимо Боже Слово. Що ще кидається в очі при в'їзді в село, так це асфальт. Він тут по всій центральній дорозі. В планах ремонт і прилеглих вулиць, каже сільський голова. Це вулиця Польова, і ми робимо відлив води, викупуємо кювети, після чого будемо завозити гравієм, рівняти, і готувати, звичайно, на майбутнє під асфальт. Серед запланованого на наступний рік – теплосанація школи, завершення оновлення стадіону та будівництво нових навчальних закладів.